А я вас по телевізору бачила. А всі, правда в мене чудовий нос? Так, він в тебе чудовий. І в нас був такий самий. Нам допоміг Міліносік. Міліносік – смачний сироп від нежиттю серії Мілістан для дітей. Міліносік не потрібно закапувати в ніс. Препарат слід вживати з ложечки. Мілістан – ефективний засіб, особистий підхід.